солдат, раб возрыму сказал, ох, тульге налиги, тарбу гестей, янке дарлау сури, асюдадей. Спасіння для нас на кресті Він купив і кров'ю своєю за нас заплатив. Тепер кожен може до нього прийти. Спасіння в Ісусі для себе знайти. Слава Христа, хай лунає хвала, звеличаймо Його, слава подвиг Христа. Ходімо до Нього, бо любить всіх нас, Він загибелі вічної кров'ю Він спас. Спаситель наставник, спасенный во всем, и сила